Чтобы находить какие-то редкие экспонаты, как вот это. Ты же понимаешь, если я найду здоровую камеру. Іван Франко. Как думаешь, чего она такая губка? Соломія Крушельницька. Василь Яременко. Сородичей домой. Чукарин Віктор
Іванович. Наступ, нажимайте, читайте. Тут збоку ступенечки. Сейчас мы тут поднимемось, почитаємо, хто там похований. Статуї такі гарні. Так. Треба вам якось показати. Дуже великий. Цвинтар дуже великий. Ми прочитали, чи 40 гектар, здається. Це, звісно, за один день все не обійти. Спускаємося. Назад. Ой, слизько.
потім ще. Так, друзі, ми покидаємо Львів. Зараз ми на вокзалі. І відправляємось додому. Їдемо у Харків.